Тисячі лондонців вийшли на марш, щоб відстояти права жінок. Мітинг, присвячений гендерній рівності, відбувається у британській столиці вже у 7-е. Перед Днем жінок його організовує міжнародна організація. Цьогоріч мітингувальники вимагають більшої підтримки для жінок-біженок. Є мати, яка залишається з сім'єю в таборі для переселенців чи намагається втекти звідти. Така подорож дуже небезпечна, але є можливість дістатися більш захищеного притулку. Я думаю, що зараз у нас більше біженців, ніж будь-коли, навіть під час Другої світової війни. Це масова проблема, і впоратися з нею буде нелегко.